Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Ми продовжуємо розглядати матеріал, який знаходиться в 15 главі Євангелії від Марка. І сьогодні розглянемо цей уривочок, який нам представляє євангелист Марко. І тематика цього уривка – це є насміхання і глузування з Ісуса. Але тепер це вже відбувається на Голготі, на тому місці, де Ісуса було розіп'ято, і де тепер Ісус вже висить на хресті. А тут, під хрестом, відбувається саме оці насміхання і глузування з Ісуса. Послухаймо текст і заглибимося в нього. І прохожі хулили його, і киваючи своїми головами промовляли: «Гей ти, що храм руйнуєш і в три дні знову його будуєш, спаси себе з Христа». А й первосвященики глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із Христа, щоб ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. Отже, ви послухали цей коротенький текст, який нам представляє євангелист Марко. І тут я би хотів виділити те, що Марко подає для нас, три групи людей, які протиставляються Ісусові. І Марко відображає також три дієслова, які характерні для кожної із цієї групи. Так, і отже, спробуємо подивитися, що це є за ці групи людей і що саме вони роблять. Тут я би хотів відразу зосередити нашу увагу також на отих дієсловах, які є у грецькій мові, щоб ми більш детальніше подивилися на те, що хоче євангелист представити для свого читача. Отже, перша група людей – це є прохожі. І ми розуміємо, що це були ці люди, які йшли до Єрусалиму, верталися до Єрусалиму, чи просто йшли до Єрусалиму, але проходили повз те місце, де Ісус був розіп'ятий. І отже, вони, дивлячись на ці страждання Ісуса, Марко каже, «блазфемео» використовує саме це. Вони лихословили. Це більш точне дієслово, яке ми можемо тут сказати, використовує євангелист Марко. Отже, вони лихословили Ісуса. Ми розуміємо, що є таке дієслово, як благословити, а є лихословити. Це цілком протилежні речі. Зазвичай, коли ми розуміємо, що людина благословляє, вона не мов би входить у цей простір, який започатковує сам Бог, бо Він є єдине добро, і всяке добро походить від Нього. І коли людина благословляє, вона немовби входить в це русло, започатковане Богом, і хоче бути з ним. А Марко тут каже, вони лихословили. І отже, це є цілком протилежне до того, що робить Бог. Це є та дія, яка стосується лихого. І тим самим Марко вже підкреслює, що ось тут продовжується це дійство людьми, але вони немовби стаються слугами, співпрацівниками отого лихого, який старається завжди звести людину на манівці. Оці люди вигукували: «Гей ти, що храм руйнуєш, а в три дні знову будуєш, спаси себе з Христа». Отже, вони робили певний виклик Ісусові, але лихословлячи Його. Не мов би, лихий пробував через них дати ще поштовх до отих спокус, які Ісус переживав.
Ми знаємо, що Ісус, який воскрешав мертвих, який втихомирював бурю на морі, який міг одним своїм словом виганяти легіони бісів, міг легко зійти з Христа. Але тоді він би не виконав волі Божої. Тому він чує ці лихословлення, які йому пропонують зійти з Христа, але на них не реагує. Друга група людей – це є ті, які Марко каже, що це є священники і книжники. Але тут вони навіть не звертаються до Ісуса. Вони не мов би говорять між собою, але так, щоб Ісус чув. І зверніть увагу, що знову ж таки наголос ставиться на спасінні. Прохожі казали «спаси себе, зійшовши з Христа», а ці кажуть «інших спасав, себе не може спасти, він Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер з Христа, щоб і ми побачили і увірували». Марко тут використовує дієслово «емпайзо», що означає «насміхатися». І це є те дієслово, яке Ісус також використовував, коли Марко нам говорить про оці пророцтва Ісуса. Пригадуєте собі, так? Марко нам представляв те, що Ісус три рази говорив своїм учням про те, що з ним має статися в Єрусалимі. І отже, в 10 главі 34 вірші він вживає оце дієслово «імпайдзо», вказуючи, що над ним будуть насміхатися. Саме це дієслово також було у преторії. І отже, Марко не мов би хоче показати своєму читачеві, що подібно, як оті вояки, які насміхалися з Ісуса у преторії, так само тепер книжники і першосвященники насміхаються з Ісуса. Але зверніть увагу, що це насміхання, воно не мов би каже, ти є Месія, ти є цар Ізраїля. Зійди тепер з Христа, щоб ми побачили і увірували. Отже, це насміхання, воно з одного боку робить їх, отих першосвящеників і книжників, подібними до солдатів у преторії, які насміхалися з Ісуса, але також їх уподібнює до тих прохожих, які роблять останню спробу спокусити Ісуса. Зійди з Христа, і ми увіруємо в тебе. Адже, здається, Ісус прийшов саме для цього, щоб вони увірували в нього. Але тут є дуже важливий момент. Не можна увірувати в Ісуса на спасіння, якщо би Ісус робив щось, що не відповідає волі Його Отця. Тому Ісус мав велике бажання, щоб вони увірували в Нього і були спасенні. Увірували в Нього як Божого Сина. Увірували у Нього як свого Спасителя. Але на їхню пропозицію Він не пристає. Бо як же ж тоді Він мав би виконати волю Отця? І отже, як ви бачите, минулого разу ми говорили про те, що Ісус відмовився від вина із мірою. Бо коли би був затьмарений розум, як би можна було витримати оті останні спокуси, які звучать з уст тих людей, які є під Христом? І тоді остання група – це є оці люди, які разом з Ісусом висять на хресті. Оцих два розбійники. Марко каже, так і ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. Використовує щодо цієї групи дієслово «онейдідзо». І воно має два можливих способи перекладу. З одного боку, ми можемо говорити, що тут йдеться про те, що стосується зневаження, а другий момент – те, що стосується докору.
хоча дуже часто докір і зневага ідуть разом. Бо коли хтось докоряє іншому, він немовби зневажає за те, що не було щось зроблено належним чином. І отже, ми бачимо, що Марко подає нам, радше це складно сказати, що Марко, хоча воно знаходиться в Євангелії від Марка, бо це є в 16 главі, 14 вірші, коли Ісус, Марко тоді використовує оце дієслово, докоряє своїм учням, що вони не повірили у його воскресіння. Так? Адже жінки їм звістили про це. Отже, тут йдеться про саме оцей момент докору. Так? Але в даному випадку ми можемо об'єднати і докір, і зневаження. Марко дуже чітко це використовує, бо ці люди висять з Ісусом. І вони чують також оці насміхання і оці лихословлення, в яких прослідковується саме, що Ісус є цар Ізраїля і що Він спасав інших. І отже, вони би також хотіли, щоб їх Ісус спас. Вони би також хотіли, щоб Ісус зійшов з Христа і дав можливість їм бути врятованим від тої смерті, яка на них насувалася, від тих страждань, які вони переживали. Тому вони з одного боку докоряють Ісусові, що Він не чинить того, про що йому говорять оті прохожі і оці першосвященники і книжники. І з другого боку зневажають за те, що Він ніяк не відповідає, немовби залишаючись глухим до оцього певного прохання, спокуси, яка лунає із отих уст двох інших груп людей. Оце дієслово «онейдідзо» використовується євангелистом Марком, ще раз підкреслюю, тільки тут і в 16 главі. Якщо, беручи до уваги, в 16 главі після 8 вірша, як матеріал, який не написаний Марком, то ми маємо так званий «гапакс легомена» у Євангелії від Марка. Але ми бачимо, що євангелист Матей, наприклад, використовує це дієслово в 5 главі 11 вірші, ну і в паралельних тих місцях стосовно Євангелії від Марка. Але є особливість 5 глави 11 вірша. «Блаженні, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо, на вас обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться», казав Ісус до своїх учнів. І тепер Він переходить саме через оцей момент, коли Його зневажають. І ми можемо розуміти, що Він чується щасливим. Він радіє, що може перейти цю дорогу, сповнюючи волю Божу. Ця дорога його не є проста, не є легка, але це є те, що він робить, задля чого він прийшов. Подібно це дієслово використовується в першому посланні Петра, у 4 главі, 14 вірші. «Щасливі ви, як вас ганблять у Христове ім'я, бо Дух слави і Божий на вас покоїться». І це не мов би для того, щоб ми переосмислили дуже чіткий момент. Ісус діє у Святому Дусі. Дух слави і Дух Божий буде покоїтися на тому, коли будуть ганьбити в ім'я Христове. А тут ганьблять самого Ісуса. І отже тепер можемо повернутися ще раз до оцієї першої групи. Лихословили, бласфемо. Дієслово, яке використовується євангелистом Марком в 2 главі 7 вірші, коли Ісус каже: «Прощаються тобі твої гріхи», так, до того розслабленого. А оці книжники, які там сиділи, кажуть, він лихословить, так, використовуючи
оце діє слово «блазфемео». І ще один випадок, це є в 3 главі 28 і 29 вірш, коли Ісус сказав, усе те, що люди лихословлять, так, усі ті слова, які вони лихословлять, як вживаючи це дієслово, все проститься їм. Що би вони не казали? На Бога, на Нього самого, все проститься, окрім хули Святого Духа. І отже, зверніть увагу, Петро у своєму посланні каже, бо Дух слави і Дух Божий на вас перебуває, коли вас хулитимуть. І отже, Ісус зараз знаходиться саме в цьому дуже важливому моменті, коли Він чує у свій бік оці слова. І отже, Петро немов би нагадує, зверни увагу, читачу, щоб часом у твоїх устах не було тих слів. Бо все те може обернутися для тебе великою катастрофою, адже хула проти Святого Духа не проститься нікому. А це означає, що той, який не бачить, що Ісус діє у Святому Дусі, не отримує спасіння, бо він не захоче прийняти спасіння від того, кого він не вважає за Месію, царя юдейського, за отого Сина Божого, який сповняє волю Отця задля спасіння всіх. Вони кричать, зійди з Христа, і ми увіруємо в тебе. Ісус не сходить і спасає людський рід. І тепер є великий знак запитання. Оці люди, чи вони здатні будуть прийняти спасіння, приготовлене Богом? Якщо не відійдуть від своєї позиції, то ні. Якщо не приймуть того, що Ісус умер, сповнюючи волю Божу і тим самим спас увесь людський рід, і діє це у Дусі Святому, якщо цього не приймуть, не спасуться. Бо спасіння не полягає в тому, щоб він зійшов з Христа, а щоб він віддав своє життя на Христі, показуючи, якою великою, якою безмежною є любов Бога до людини, і якою великою є злоба людини на Бога за те, що вона не зуміла стати подібною до Бога і не виконала волі Божої. Тому увійдімо тверезими у цей простір спасіння, щоб воздавати хвалу тому, хто пройшов через випробування, щоб і ми, від нього навчаючись, проходили випробування разом з ним у Святому Дусі, не приймаючи ті пропозиції, які йдуть від лихого, від спокусника, але беручи до уваги все те, що трапляється на нашому життєвому шляху, переживали це разом з ним, славлячи Бога і радіючи у своєму серці навіть тоді, коли приходиться страждати тілесно, душевно чи духовно. Бо радість – це є та, яка виявляє єдність із Богом, навіть у терпіннях і стражданнях. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.